І наразі відбувається перевірка територіальних центрів комплектування, тобто військкоматів. Про це у вечірньому відеозверненні заявив президент України Володимир Зеленський. Кожне кабінетне порушення десь у військовій ієрархії, будь-яка спроба якось збагатитися, принижує наших воїнів, наших героїв. Відповідальність за порушення, вона неминуча, і детальніше про це давайте послухаємо у прямій мові президента. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Звіт за цей день. Перше, правоохоронці доповіли мені сьогодні щодо ситуації з колишнім одеським воєнкомом. Йому повідомлено про підозру за фактами незаконного збагачення та порушення порядку внесення військової служби. Логічно, що одним лише звільненням ця історія не мала завершитись. Державне бюро розслідувань, Офіс генерального прокурора продовжують необхідні слідчі та процесуальні дії. Всі деталі, які можна оприлюднити, правоохоронці обов'язково представлять суспільство. І загалом триває перевірка територіальних центрів комплектування, тобто військкоматів, і кожне таке кабінетне порушення десь у військовій ієрархії, будь-яка спроба якось там збагатитись принижує наших воїнів, наших героїв. Відповідальність за порушення неминуча. Друге, сьогодні завершилась процедура щодо одного із системних банків, який належав російським олігархам. Тепер у ньому державний менеджмент, гарантовані і права вкладників, і стабільність банківського сектору. Надалі цей банк працюватиме в звичайному режимі. Я дякую команді Національного банку України, я дякую Кабінету міністрів України, Фонду гарантування вкладів за швидкі, ефективні кроки в рамках законної процедури. Ще один актив російських олігархів, які досі продовжують працювати в рамках існуючої в Росії системи, контролюється нашою державою. Третє. Говорив сьогодні з генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Тематика очевидна – це виконання домовленостей, яких ми досягли на саміті Альянсу у Вільнюсі. Пріоритетні зміни – це якнайшвидший вступ в НАТО, коли дозволять безпекові умови. Лише це надійно гарантуватиме безпеку та мир всій Європі. Говорили про безпекову ситуацію зараз, зокрема, російські агресивні кроки в Чорному морі, будь-яка дестабілізація в цьому регіоні, зрив роботи наших експортних шляхів означатимуть проблеми із відповідними наслідками для всіх у світі. Цінова криза. Найменших із можливих наслідків. Обговорили із паном Столтенбергом наші кроки щодо розблокування і забезпечення сталої роботи зернового коридору. У нашій співпраці ми перейшли на новий вищий рівень, рівень Ради Україна-НАТО. І цей механізм може спрацювати. Я звернувся до Єнса із пропозицією невідкладно скликати таку раду для відповідних кризових консультацій. І днями зустріч відбудеться. Безпекову кризу в Чорному морі ми можемо подолати. Четверте, я хочу подякувати усім країнам, які цього тижня ухвалили нові рішення на підтримку нашої держави, наших людей, наших військових, всіх громадян. Республіка Корея анонсувала збільшення допомоги Україні. Дякую. Азербайджан – гуманітарна допомога в галузі енергетики та розмінування. Дякую. Швеція – схвалено програму допомоги нашому відновленню. Стратегія до 2027 року. Дуже дякую. Японія підписала угоду між Світовим банком та Україною про позику обсягом 1,5 мільярда доларів під гарантії Японії. Дякую. Австралія, Канада, Британія, США – санкції. Санкції проти осіб, пов'язаних з агресією. Дякую. Сполучені Штати – пакет військової допомоги, артилерія, снаряди, ППО. Все те, що зараз так потрібно, так нам потрібно. Дякую. Німеччина, нове оборонне постачання для наших воїнів, танки, снаряди для артилерії, обладнання. Вдячен. І, звичайно, наші воїни, кожен і кожна, хто зараз в бою, на бойових постах, у бойових завданнях, я дякую вам. Дякую, що наші сили кожного дня нарощують тиск на окупанта. Особливо відзначу сьогодні наших нацгвардійців, воїнів 15-ї бригади оперативного призначення імені Героя України Богдана Завади. Дуже потужно нищить російське зло на півдні нашої держави. Дякую, хлопці, за кожну відбиту атаку і за ваше просування вперед. Слава вам! Окремо хочу відзначити сьогодні і воїнів ГУР, нашої розвідки, підрозділ Тимура. Дуже круті хлопці, молодці, дякую.
Слава кожному і кожній, хто робить Україну сильніше. Слава Україні!